З нами Олексій Гетьман на прямому зв'язку, військовий глядач, майор запасу. Про оперативну ситуацію і не тільки, про заяви теж не будемо говорити детально. Вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Олексію, то давайте тоді розпочнемо та з харківського напрямку, якщо ми вже цим, в принципі, і закінчили. А активні дії, тим не менш, там продовжують тривати. Насичує ворог той напрямок? Так, очевидно, насичує. На що він сподівається? На те, що знову м'ясними всіми своїми силами і потугами пройде далі. От тут роз'ясніть, будь ласка, на що він сподівається? Ну, швидше за все буде це продовжувати, особливо після того, як було інтерв'ю радника Путіна Піскова, якому задавали питання навіть російські журналісти. Для нього ці питання були, деяке питання було дуже неочікуваним. Було, його запитали, чи можна вважати, що наступ на Харків провалився. Він там ледь не поперхнувся від такого питання, від російських журналістів. І він сказав, що нічого подібного, все йде за планом, наступальні дії на тому напрямку будуть продовжуватися. Ну, як зазвичай вони кажуть, в них зазвичай все йде за планом. Але головне, що він сказав, що дії будуть продовжуватись, тобто вони будуть насичувати, ну, намагатись насичити цю ділянку. Там два плацдарма, 3-5 кілометрів вглиб і 13-15 по фронту. Ну, це якраз, якщо їх поєднати, це буде приблизно 40 кілометрів, це якраз фронт, по якому має наступати дивізія. Тобто вони, ну, це згідно бойових статутів, і вони спробують продовжувати. Але для цього, ну, потрібно, щоб це угрупування було повністю укомплектоване і засобами зв'язку, і БПЛА, і, звісно, ту техніку, про яку ви казали, важку техніку, танки, броньовані машини, ну, БМП, БТР. Ну, цього в них не вистачає, але, ну, кого це цікавить? Вони будуть намагатись компенсувати, кого це цікавить в Росії. Це буде, вони будуть це компенсувати живою силою, і ми очікуємо продовження так званих міцних штурмів. Ну, можливо, при підтримці артилерії, поки що вистачає снарядів для того, щоб, ну, робити обстріли. Ну і швидше за все вони спробують зруйнувати ті лінії оборони, які там побудовані, ну, тими надпотужними бомбами, ну і ще просто ФАБами, які там від ФАБ-2500 до ФАБ-3000, щоб ті фортифікації, ну, якось можна було подолати. Ну, вдасться їм це чи ні, ну, судячи з того, що там відбувається, навряд чи їм це вдасться, але вони будуть продовжувати наращувати сили і спробувати атакувати. Вийде, що щось не вийде, ну, тут багато, ну, багато чинників. Знаєте, так, вгадати, не вгадати, казати не можна. Це залежить від того, по-перше, наскільки вони будуть використовувати авіацію, наскільки потужно, скільки вони там зосередять людей. Скільки в них буде там техніки, снарядів і артилерії з їхньої сторони. З нашої сторони, відповідно, те ж саме, тільки навпаки, скільки в нас буде можливість там тримати військ, наскільки в нас буде вистачати нашої техніки, ну, ту техніку, яку нам придають партнери, ну, і, звісно, чи зможемо ми якось протидіяти їхнім авіаційним ударам, бо це стало певною проблемою для, ну, по всій ділянці фронту, не тільки по Харківської. Тому побачимо, ну, на війні, як на війні, хто кажуть. Пане Олексію, ну, от ви згадали прес-секретаря диктатора Путіна Піскова, так, який, ну, він прямо ніколи не відповідає на запитання. Буквально вже в ефірі я згадував його тези, які він розповсюджував раніше, ще в березні цього року, говорив про те, що України не має існувати як держави, тому що це загрожує цілісності Росії. От дивіться, тут буквально за ним Медведєв повторює, що до тривалої війни треба готуватися. України не буде, але через 10 років, так, там до 2034 року. Від з огляду на, ну, добре, там є особовий склад, але техніка, про що пише, наприклад, видання The Economist, що так, ну, буде не вистачати вже в 2025 році. А звідки береться от така цифра 10 років і, ну, сил їм вистачить? Чи це просто, ну, така заява для внутрішньої аудиторії? Та вони дурні просто, от ляпають або ляпати. Мені так здається. Ну, то мені здається теж, що, ну, 10, ну, 9 років, 10 років. Ну, сказала, так сказала. Тут, от, чому саме 10 років? Якщо б сказали 2-3 роки, наприклад, да, то це можна було якось би, ну, побачити якісь рухи. А 10 – це щось дуже для багатьох, щось дуже великий термін.
тобто війна буде тривати, вони хочуть перевести війну в таку позиційну, перейти до оборони і нарощувати своє виробництво. Ми сказали про те, що ви сказали, точніше, тільки що, що вони там змогли нормально наростити виробництво ракет, виробництво дронів. Що їм заважає за декілька років наростити виробництво важкої техніки? Це цілком можливо. Це не це, ну, технологічні речі, але вони технологічно простіші, ніж ракети. І тут справа не стільки в тих санкціях, які на них накладені, бо там, ну, нема такого, як є в ракеті, там головки самонаведення, там щось має бути дуже-дуже серйозне, дуже технологічне. Це, ну, такі трактори з гармати. Вони ж не будуть там робити щось надпотужніше, надсучасніше. Головне, щоб їздили і стріляли. Тому це небезпечно. Те, що в них таке в голові, це, ну, відносно небезпечна річ. Бо якщо вони, ну, не заморозять, а переведуть війну в позиційну, ну, видихнуться, вони видихаються вже в своєму наступі і почнуть переводити свою економіку на, як то кажуть, на військові рейки, тобто військово-промисловий комплекс буде зосереджений на виробництві важкої техніки, то, ну, що з ним робити? Це буде не дуже добре. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, а у них централізоване виробництво сьогодні тієї важкої техніки, так, про яку ми говоримо? Поки що так. Там закон Таганрогський, да, виробляє. Ну, там поки в них немає багато підприємств, які виробляють важку техніку, ну, не централізовано. От тому вони можуть це зробити швидше, ніж наші партнери, ну, наприклад, з тих самих снарядів, які ми там 50 тисяч очікуємо, коли вони нарешті доїдуть. Там виробники приватні. І для того, щоб вони почали виробництво, має бути державне замовлення, і воно має бути довготривалим. Бо коли поширюється виробництво чи новітнє виробництво, там по-іншому працює економіка, скажімо так, по-іншому працює бізнес, і було враховано, що повернути свої витрати на розширення виробництва, ну, тих самих снарядів, ну, наприклад, чи виробництво, чи побудова новітніх ліній, це в нолі, як кажуть, вони вийдуть тільки через 5 років. Тому замовлення має бути великим з боку країн, які, ну, в тих керівництва тих країн, де ця зброя буде вироблятися, планується вироблятися. Ну, там Сполучені Штати, деякі європейські країни. В Російській Федерації все набагато простіше. Ну, забрали там щось, що виробляло, ну, щось схоже, там, ну, я не знаю, трактори і все. І там ніхто не буде питати, хто там власник, подобається кому чи не подобається, по закону чи не по закону, і можуть перевести на економіку, на виробництво техніки. Ну, це є небезпека, тому ми не можемо чекати 10 років, нам треба перемагати у цій війні в найближчий рік-два. Інакше Росія і перемогти так, щоб стати щонайменше членом Альянсу, щоб не було налагодити власне виробництво техніки, ракет в першу чергу, щоб росіян, навіть якщо вони там почнуть більше виробляти танки чи БТРів, без БМП, щоб у них не було даже думки нападати на нашу країну знов. Тут питання серйозне, дуже серйозне. Пане Олексію, а як ви оцінюєте, до речі, прогнози британського видання The Economist, що Росія в 25-му році перейде до оборони? Ну, тобто, оборона, вона передбачає, що Україна має тоді контратакувати. І чи враховують тут, ну, наприклад, про що пише видання, що особової сили, точніше, особового складу вистачає, точно можуть там щомісяця знаходити 25 тисяч солдатів, але питання в техніці, так, що там і розконсервували радянську техніку, 70%, наприклад, танків взагалі не на ходу, знімають вже стволи для артилерії і так далі. Чи враховує тут видання, я розумію, що є в них свої джерела, але чи враховує видання, ну, наприклад, те, що можуть бути постачання з Північної Кореї, або, ну, будемо відверті, там, з Китаю, з того ж самого Ірану. Оце все враховано чи ні? І наскільки ви оцінюєте такі перспективи? Ну, перспективи не дуже добрі, тому що, ну, з Північної Кореї вже йде плідна співпраця, вони постачають снаряди. Китай, я не думаю, що буде безпосередньо напряму підтримувати Російську Федерацію, але через ту саму Північну Корею чи якимось іншим чином, вони, звісно, будуть допомагати. Ну, з приводу Ірану важко сказати. Там не такі вже і добрі стосунки між Російською Федерацією і Іраном, як багатьом здається. Ну, наприклад, Іран все ж таки не постачає Росії балістичних ракет,
і постачає тільки шахети. Йдуть там багато розмов про ці Зульфікар, Фетекс, ці ракети, які росіяни могли би стати в нагоді, але Іран поки що не постачає. Там, ну, там певні свої складнощі. Ну, чи враховують вони при аналізі можливості країн-партнерів? Ну, я думаю, що це серйозні видання. Я думаю, що вони це врахували теж. Ну, якимось, ну, важко, ну, от, важко врахувати, тому що можна спрогнозувати, як буде розвиватися економіка Російської Федерації, військово-промисловий комплекс, точніше. А наскільки, що там буде в голові у Північної Кореї, чи, ну, Кім Чен Іна, чи Сі Цзіпіна, якщо він переживе свій інсульт, ну, важко сказати. Тому тут можна умовно рахувати. А з Іраном взагалі там дуже складно. Пане Олексію, буквально 40 секунд у нас є. Я попрошу вас, щоб ви роз'яснили. Дивлюсь зараз на повідомлення видання Меркюр про те, що Німеччина таємно передала нам військовий пакет допомоги. І от я про систему ППО. Тут написано: система ППО Iris-T SLM і один ЗРК Iris-T SLS. В систему ППО входить же ж не тільки зенітно-ракетний комплекс, а й пункт керування, радар чи локатор. От розясніть, що входить туди. У нас 40 секунд. Так, інколи це люди плутають пускову установку, яка в зенітно-ракетний комплекс. Ключове слово комплекс. Це, по-перше, пункт керування, це пускові установки, це радіолокаційні станції, це станція живлення, бо він же працює від, ну, треба ж електрику десь брати. Інші споміжні засоби зв'язку, тобто комплекс, це багато машин, це не одна, дві, ні одна машина і не просто пускові установки. Ну, не всі це. Давайте ще раз, щоб 40 секунд закінчується. Зенітно-ракетний комплекс ключове тут, мені здається, все ж таки, ну, не ключове, а реагувати треба на комплекс. Це багато техніки. От все разом це є зенітний, це стає комплекс. Сама по собі радіолокаційна станція, чи пускова основа, чи пункт керування, він, ну, нічого не вирішує. Спасибі. Спасибі за ці роз'яснення. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Він був на прямому відеозв'язку.